Це один з жіночих був пам'ятників, да, фонтан-пам'ятник. Я можу навіть показати. Так стояла дівчинка і тримала коло, як я хочу такий навіть колись вірш написати, тримала коло, все цвіло навколо. Так емоційно краєзнавець Ігор Байдак описує один із фонтанів обласного центру, на місці якого нині височіє камінь – символ початку міської історії. Дівчина з обручем, як нерідко називали між собою фонтан містяни, складала єдину композицію з містком неподалік. Це місце для тих, хто тут народився і виріс, це була візитна картка нашого міста. Тут завжди, як от на морі ходять з мавпами, там фотографи з папугами, тут завжди були фотографи наші. І будь-хто з гостей міста обов'язково мав ось тут фотокартку на згадку на те, що він був у Хмельницькому. Під час розмови пан Ігор пригадав іще кілька жіночих пам'ятників, встановлених у нашому краї. В Чемерівцях є єдиний в Україні пам'ятник медсестрі. От в Бажиківцях, Держнянського району, є пам'ятник вчителю, якщо врахувати, що в нас все-таки більшість вчителів жінки, будемо рахувати, що це теж в якійсь мірі пам'ятник жінкам. Один із найбільш відомих монументів із жіночим характером – це встановлена у самому усерді Хмельницького скульптурна композиція «Віра, надія, любов». Її автор – нині покійний народний художник України Микола Мазур. З його дочкою Оксаною ми спілкуємося у майстерні. Мисткиня говорить, композиція має глибоке українське коріння. Є сонце, яке символ області, символ в багатьох, що в піснях, що в народній творчості він проходить, це у всіх народів. Так. Навколо нього пектораль. От. І калина, лелеки, птахи, воно все переплетено, як в думах. І перша назва цього монумента – це пісні Подільського краю. А ще Оксана розповіла, нереалізованим залишився батьків задум створити пам'ятник матері. Це мала бути вилита із металу звичайна сільська жінка з великою веретою парашутом за плечима. Саме з такою часто ходили у середині минулого століття. Микола Мазур казав, у своїх веретах ці жінки переносять долю. Ці жінки, вони приводили сюди своїх дітей, віддавали їх навчатися. Вони в тих веретах виношували і вигодовували не одне покоління хмельничан, які стали потім депутатами, науковцями, вченими. Наповнили це місто, стали інтелігенцією, неінтелігенцією, робітниками, але вони завдячують своїм існуванням і своїм життям саме цим жінкам. Ще один пам'ятник вважає за доцільне встановити Ігор Байдак. Це пам'ятник матері солдата. Я навіть йому місце знаю. Це коло обласної філармонії зліва в скверику. Там дуже затишне. І це був би і пам'ятник якби, і кожній жінці, і в першу чергу, звичайно, тим, хто, не дай Бог, втратити своїх синів. Це дійсно їхні сини герої і це матері герої. Оце було б добре, був би справді жіночий пам'ятник. Офіційно, за даними відділу охорони пам'яток історії та культури, в області нараховують усього один пам'ятник жінці, що знаходиться під охороною держави. Це пам'ятник у Слобідці Шелехівській Ані Ахматовій. Ще один пам'ятник Лесі Українці у Полонному виносять на консультативну раду, вносити чи не вносити його до реєстру. Гендерна політика, що за Російської імперії, що за Радянського Союзу, і тому так мало встановлено саме жінками. Але надіємося, що зараз жінки в політиці приймають безпосередню роль і творять і в літературі, і в історії, в мистецтві, то через років 30 їх буде набагато більше. І не тільки в нашій області, а й взагалі по Україні. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.